Здесь мы в больших пакетах таким храним PET-бутылку. Здесь мы храним бумагу отдельно в коробке формируем. І здесь ми по чуть-чуть збираємо ЖБ-банку. Марія живе у будинку номер 7 на житловому масиві Тополя 2. Саме вона стала ініціаторкою сортування сміття у своїй багатоповерхівці. Пункт збору пластику, паперу та бляшанок організували прямо у під'їзді. Жінка розповідає, до такої інновації сусіди звикали десь півроку. Хотілося чуть-чуть зробити наш город чище для наших дітей, для нашего окружения, чтобы мы могли выходить в те же посадки, в те же леса, на те же детские площадки, чтобы было чисто. Чтобы люди становились более осознанными и понимали о том, что вторсырье – это не просто мусор, это можно переработать. Всю вторсировину раз на місяць забирають переробники. За два роки сортування сміття жителі будинку назбирали 800 кілограм пластику та 1,5 тонни макулатури. Говорять, таким чином вони не тільки дбають про довкілля, а ще й заробляють. Щомісяця ця ініціатива поповнює бюджет їхнього СББ на суму від 400 до 800 гривень. Зароблені гроші витрачають з розумом. В этом году купили песок на детскую площадку деткам. На вырученные деньги в одном из подъездов, в котором отсутствовали на тех этаже окна, поставили окна. Ну и сейчас планируем на оставшиеся деньги, плюс деньги, которые будут собираться от последующего сбора вторсырья, влаживать в озеленение детской площадки. А на вулиці Терещенківській двоє дніпрян вигадали, як з вигодою утилізувати опале листя. Вони стали викопувати ями, скидати туди листя, а зверху висаджувати квіти. Мешканці кажуть, першу компостну яму у дворі багатоповерхівки зробили 5 років тому, коли комунальники заборонили викидати опале листя у сміттєві контейнери. Тепер же і квітам добре, і мешканцям, які заощаджують на вивозі сміття. Не 7-разовий у нас вивіз сміття, а тільки 3-разовий вивіз сміття на тиждень. Получили ми ще економію. Якщо зараз особи береться вивіз сміття, коштує 25-62 гривні, то у нас ми отримуємо 8 гривень 60 копійок з особи. Наразі в Україні систему поводження з відходами хочуть привести до європейських стандартів. Зараз у Верховній Раді розглядають відповідний законопроєкт. А у Дніпрі вже навіть розробили макети пунктів прийому сміття. В цьому році ми збираємося встановити 6 перших муніципальних пунктів прийому вторсир'я. По 2 в 3 районах міста. От тут, в Чечеловському районі 2. 2 будуть в індустріальному, 2 в Самарському. Пункти збору вторсировини з'являться у Дніпрі в жовтні. Їх облаштують, навіть якщо Верховна Рада не ухвалить зміни до екологічного законодавства, відзначають в департаменті екологічної політики міськради. Марія Бондар, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».